Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя. Ми з України, Київська область. Сьогодні п'ятниця, вже 11 серпня. У нас було короткочасне похолодання декілька днів, але знову на вихідні прогнозують спеку до 30 градусів. І тому вирішила сьогодні зняти відео, яке я вам обіцяла. В коментарях ви в мене запитували дати огляд на ранні сорти хризантем, які є в мене на ділянці, і вирішила сьогодні його дати, тому що хризантеми, як ви всі знаєте, не дуже люблять спеку і сильне таке пекуче сонце, тому можуть попідгорати деякі сорти, і покажу вам сьогодні, що вже квітне з хризантем у мене на ділянці. Запрошую до перегляду. У мене є декілька різновидів корейських хризантем, які цвітуть рано, влітку, ось так починають цвісти ще в липні місяці. Є хризантемки, які називаються дубочки, тому що вони тримають гарно свою форму і не розпадаються, не потребують підв'язки. А є старі сорти хризантемок, які потребують підв'язки, вони кущові. От найраніша із усіх жовто-гаряча хризантемка, вона розквітає ще в середині липня. І, як бачите, вона сьогодні ось на початок серпня вже відцвіла, на яскравому сонечку знаходиться. Цю хризантемку краще висаджувати в напівтінь, але пам'ятати, що вона потребує підв'язки. Було у мене декілька сортів таких хризантем. Була червона така із мідним відливом, була темна така бордова, бурякова, але я їх вже прибрала з ділянки саме через те, що вони потребують підв'язки і мені не подобається, як вони розвалюються. Тут поруч ще така сама хризантемка, дуже пізня. Ось подивіться, в неї вже висота 1,50 м. Я її підв'язую, тому що без підв'язки вона впаде. І так само і ці хризантеми ведуть, просто вони нижчі на зріст. І, чесно кажучи, я вже подумаю, і цю хризантемку також, можливо, приберу з ділянки. Поки що я її залишила на цей рік, але буду думати. Давайте підійдемо до наступної хризантеми. До речі, ось тут поруч росте хризантемка, ту, що я називаю дубочко. Бачите, вона дуже щільно сама себе тримає, в неї такі щільні пагони. Навіть якщо ось так сильний вітер дме, вона не розвалюється, стоїть. Але ця хризантемка не рання, вона ось тільки зараз починає розквітати. Хоча, як для хризантеми, це вважається рано, тому що зазвичай хризантемки починають квітнути в основному вересень-жовтень. А ця хризантема ось так починає на початку серпня. Вона така червонувата із мідним відливом. Ще в мене є рожева хризантема. Якщо вона була б на сонечку і розділена на різні пагони, то вона б також мала вигляд такий, як дубочок має. Але цієї весни я не встигла її вчасно розділити, і тому ось вона так, як проросла ранньою весною, із одної точки декілька пагонів, я ось третій зрізала, залишила два. І тому вона трошки така худенька. Їй тут під горіхом ще й сонечка не дуже вистачає. Але гарно тримає форму, не падає. Ось така, бачите, вона ніжно-рожева і жовтою серединочкою. Дуже мені ця хризантема подобається, люблю я її, тому розсадила в різних куточках саду. І веде вона себе по-різному в плані висоти. Якщо їй все подобається, вистачає харчування, або навпаки, якщо сильний затінок, то вона висотою може бути більше 60 см. Ось, наприклад, як тут 60 см, а цей пагон ще вищий 80 см. І на яскравому сонці, коли їй не вистачає, наприклад, харчування, вона нижченька росте. Ось так, як тут, 50 см. Ще є у мене звичайна така із ранніх хризантем жовта. Ось така, пухнастенька. Вона також ось зараз якраз починає цвітіння. Кінець липня, початок серпня. Ось такі в неї пухнастенькі жовті квіточки. І вона так само по-різному себе може вести. На сонці, коли не вистачає харчування, вона нижча, 60 см приблизно, 50-60. І у затінку, зараз я покажу, вона вище росте.
Ось у цьому куточку рожева хризантемка на сонечку росте більше, але я її цього року не встигла навесні розділити. Зазвичай я ділю хризантемки, і вони тоді міцні такі, як ось я вам червону показувала. А тут бачите, наскільки густо із 5 саджанців, які минулого року були висаджені тут. Бачите, скільки наросло. Трішки я, звичайно, її прорвала, самі слабенькі виривала навесні, але потрібно було пересадити і підживити. І якщо минулого року в неї висота була сантиметрів 70, і було набагато більше квіточок, то цього року вона приблизно 60 сантиметрів висоту, і ось такі худенькі в неї пагони. Але не дивлячись на це, навіть, бачите, хризантема дуже гарно себе тримає сама, без підв'язки, вона не лягає на землю. Також у мене є рожева хризантемка Азенда Пінк. Вона низькоросла, в неї висота приблизно 50 сантиметрів. Так само в неї структура ось така на міцному пагоні квіточки, але в неї дещо довші ось ці бокові відростки, які закінчуються квіточками. І я бачу, що цю хризантемку потрібно садити в два рядочки, тому що вона не дуже розростається вшир. Бачите, є ще багато вільного місця, а хотіла, щоб це було ось таким щільним бордюром, як ось ця пізня біла хризантемка ось тут зараз виглядає. Тому наступного року я її висаджу в два рядки, так як за будинком у мене висаджена жовто-гаряча хризантема. Хризантеми дуже погано переносять сильну спеку, і ось у даному випадку минулого тижня було 40 градусів спека. Це занадто для хризантем, і вона йшла ще по росі, тому ось так припалило квіточки. А в прохолодну погоду у неї більш яскравий рожевий колір. Взагалі для цієї хризантеми характерна ось така коричнювата така серцевинка. А коли квіточка тільки-тільки починає розкриватися, то в неї серединка ось така зелена, бачите? Тому спеку потрібно трошки хризантеми притіняти, якщо є можливість така. Від яскравого сонечка. Тут у мене також ще в цьому квітничку ростуть дві ранні хризантемки. Ось цю я купувала як топлене молоко. Це також корейка. Але чомусь вона у мене завжди погано виходить з зими. І так було і цього року. Я навіть побоялася її чіпати, тому що вона дуже пізно і дуже слабенька вийшла з зими. І цього року кущик ось такий слабенький. Ну, сподіваюся, що наступна зима буде краще. І мені все-таки вдасться розвести у себе на ділянці, тому що я дуже люблю білі відтінки. Вона такої ж форми, як і Азенда Пінк. Ось для порівняння я взяла квіточку. Зараз ще рожеву зірвемо, щоб показати вам різницю між цими хризантемами. Ось вони всі чимось схожі між собою. У них заокруглені пелюстки, відмінності у кольорі. Топлене молоко ось така молочного відтінку із вершковим центром. Азенда рожева із коричневатою серединкою. І ось ця моя улюблена ніжно-рожева з такою жовтуватою серединкою. У затінку вона більш рожева, на сонечку вона більш світліша. Жовтенька хризантемка, яка минулого року така звичайна, перша почала цвісти, цього року запізнюється з цвітінням. Тут вона, я її забула підживити, і вона сантиметрів, мабуть, 60 висотою. А зараз я покажу там, де я підживлювала і розсаджувала ранньою весною. Вона там набагато вища і вже квітне. Я розсадила весною два рядочки жовтої ранньої хризантеми і два рядочки червоної із такою мідним відблиском. Ту ще я вам показувала перед будинком. Ось вона тільки-тільки перші квіточки відкриває. Так тут підживлювалися хризантеми, і тут затінок від яблуньки. Тому тут висота хризантеми сантиметрів, мабуть, 80. Ось вона вже розкрилася. Вона вже тижня два, як розкрилася перші квіточки. В неї більша квітка, бачите, за розміром сантиметрів 5, а може 6 навіть розмір квіточки по діаметру. Але форма квіток дуже схожа. Вони також такі округлі пелюсточки, пухнаста ось така квіточка. Тут у мене також і Азенда Пінк висаджена. Тут вона нижча, тому що було яскраве сонце. І за рахунок того, що кабачки ось так листя розкинули, то квіточки не дуже вигоріли.
тут у неї яскраві квіточки. Бачите, ось для порівняння, наскільки яскравіші квіти. Там, де хризантема була притінена. Ось та, що не притінена була, і ось та, що в затінку. Трішки листячком її прикрила. Це Зенда Пінк. Ще також на сонці ось тут розсаджувала я хризантемку Copycat Yellow. Вона трішки інша. В неї більше як на гвоздичку схожі квіточки з такими гострими зубчиками. Ось у порівнянні ось ця рання жовта і Copycat Yellow. Бачите, відрізняється форма квітки, в неї набагато більше пелюсток. І ця хризантема, вона висока, вона сантиметрів 80 висоту. І в неї дуже сильно розгалужуються від стовбурів оці гілочки. Такі міні-дерева навіть виходять. Бачите, йде стовбур і тільки поверху вона дає гілочки. Ось ця хризантемка також починає розквітати приблизно на початку серпня тільки. Ось така. Тут також у затінку росте жовто-гаряча хризантема. І у затінку, бачите, як у неї витягуються стовбури. Зараз ми за будинок пройдемо, я покажу її на сонечку. Тут не розрахувала, висаджувала соняшники махрові, які повинні були бути низькорослими. А вони вище 2 метрів висотою, вони забили хризантему. І тому ось такі ріденькі кущики. Але ця хризантема найранніша. І там, де на сонці, вона вже давно квітне і в повному цвіту. А ось тут, в затінку від соняшників, вона почала квітнути тільки тиждень тому. Зараз пройдемося на сонечко, і я покажу, як вона виглядає на сонечку, ця хризантема. Жовто-гарячі хризантеми, які на сонечку ростуть. Я вже вам в минулих відео її показувала. Це одна із моїх улюблених. Вона починає квітнути ось тут на цьому місці на початку липня. Перші квіточки відкриває. Перші квіточки в неї вже відсохли, ті, що на початку липня. Тобто живе одна квіточка приблизно місяць. А далі йде більш таке масове цвітіння. І зараз якраз вона практично в повному цвіту. У неї квіти для порівняння є, починають вони розквітати ось таким темним терикотовим відтінком, потім стають світлішими, і вже перед тим, як зів'янути, в них ось така рожевинка з'являється у квіточок. У повному розквіті квітка, бачите, ось така, в неї найбільший діаметр з усіх, що зараз у мене на долоні. І в неї така махрушечка в центрі, вона більше на соняшник ніби схожа. І видовжені такі пелюстки бокові. Висота цієї хризантеми також сантиметрів 60. Вона щільно стоїть кущиком, гарно себе тримає. В даному випадку тут висаджені у два рядочки, тому що минулого року я в один ряд висаджувала. І була така ж картина, як і з Азендою Пінк, що я вам щойно показувала. Зараз у два ряди і бордюр вийшов такий щільненький. Наступна по бордюру росте хризантемка Барбі. Минулого року я її підживила ранньою весною, і вона була вдвічі вищою. Цього року в неї 40 см висота і 40 діаметр. В одних джерелах пишуть, що це корейська хризантема, інші пишуть, що це мультифлора, але мені її продавали як корейську хризантему, тому я кажу вам так, як сама придбала. Вона трішки відрізняється від цих хризантем, які більш на букетні схожі, а в неї, ось у Барбі, форма наближена більше до кулі. Вона розростається і в ширину, наростають кущики, і вони не зовсім такі напівсфери, як дає мультифлора, але все-таки вони ближче до кульки наближені. Це хризантемка Хамелеончик, вона мені дуже сильно подобається. У неї квіточки ніжно-рожевого відтінку. Вони бувають і темніші рожеві, і світліші, бувають лимонного такого кольору. У них зовсім по-іншому пелюсточки розміщені. Серединка в них ось така жовта відкрита, бачите, як у ромашечки ніби. Але кожна пелюсточка скручена в трубочку. І так вона трубочкою і залишається. Ось навіть ті квіточки, які вже давно розцвіли,
вони все одно ось такі трубочки. Трубочка тільки розкрита на кінчику пелюсток, бачите? Є темніші квіточки, ось, наприклад, якось там, бачите, темнішого рожевого. А є такі, що навіть майже до молочного. І це все може бути на одному кущі. Згодом вона почне розцвітати більше. І я тоді зніму відео, покажу. А кому цікаво, можете минулорічне відео подивитися. Там в повному світу я знімала ці кущики. І це було дуже красиво. Ось такі чудові квіточки. Чудова хризантема, дуже ніжна, дуже її люблю. По всьому садочку також її розсадила. Тут також Азенда Пінк. Тут ще більше сонечка було, і їй було настільки спекотно в 40 градусів, що в неї і листочки стали ось такого, бачите, бурякового кольору, і квіти повністю не відкриваються, такого насиченого рожевого, занадто їй було яскраво. Тому цю хризантемку в спеку обов'язково потрібно притіняти. Що стосується того, як доглядати за хризантемами, для себе я дійшла висновку, що обов'язково навесні, хочеш не хочеш, а потрібно їх підживити і розсадити на відстані 40 см, 30-40 один від одного окремими пагонами. Тому що ось тут, наприклад, не встигла червону хризантему розсадити. Бачите, наскільки низенькі кущики, тут сантиметрів 30, вони ж такі худесенькі, малесенькі, і пишного цвітіння тут не буде. А якби я їх розсадила весною, підживила, то вони виглядали б, зараз покажу, як. Там далі рядочок бордюр, де я встигла розсадити, і ось такий самий сорт хризантемки, бачите, вона зовсім по-іншому виглядає, вона висока, сантиметрів 40 у висоту, вона гарно розгалуджена, і коли вона буде в повному цвітінні, то тут не буде видно листочків, розкриються всі ось ці пуп'яночки, які вона нав'язала, і буде пишно і гарно. Буде так само приблизно якось на цій, на сусідній хризантемі. Це ще один сорт хризантеми. Вона трішки по-іншому виглядає, відтінки кольору схожі, але за рахунок того, що в неї листочки спочатку трубочкою скручені, а потім починають розкручуватися, то вона така ніби скуйовджена виходить і видно. І реверс пелюсток, ось цей такий золотавий спіднизу, бачите, такий відтіночок. Ближче вже до повного розквіту квітки ось така ще жовтенька серединочка відкривається щупчиком. І квітка діаметром, ось можете порівняти, вона майже 8 см діаметром. Ось така, порівняно з іншими. В неї довгі пелюстки. І також, якщо дуже яскраве сонце, вона на сонці вигорає. Тут вона у мене із західної сторони яблуньки, ось тут яблунька над неї. І сонечко на неї в основному починає потрапляти вже після обіду і ввечері, вже коли воно ласкаве і не сильно пекуче. Тут вона розквітла також одночасно із жовто-гарячою хризантемкою на початку липня. Перші квіточки почали відкриватись, вони ось там, бачите, вже всихають потрошку. І це також одна із найраніших хризантем у мене. Я її цього року не розділяла, тому що вона минулого року була сюди пересаджена восени і, видно, не встигла добре вкорінитися, тому слабо дуже вийшла із зими, і я її просто побоялася розсаджувати. Ось так вона по декілька пагонів із одної точки. Ось там, якщо придивитися, бачите, росте. Але почуває себе гарно, подобається мені, як вона виглядає. І зараз я вам покажу таку ж хризантему, але яка росте в затінку, під виноградом рядочок ще є. Там вона тільки-тільки починає розквітати. Ось тут. Її навіть і не помітно. Ось, бачите, перші червоні квіточки. Вона тут і нижча, не така висока, сантиметрів 30, може 40 висоту, не вище, там 50 сантиметрів. І ось тільки перші квіточки починають розкриватися. Тому цій хризантемі потрібне також і сонечко, але не пекуче. На пекучому сонці вона також може підгоріти. Це стосується усіх ранніх хризантем.
Ще із ранніх хризантем у мене є сорт Світланка. Він ось тут під яблунькою знаходиться. Ось такий ніжний пастельний відтінок у неї. Вона трошки по-іншому виглядає. У неї довгі такі, бачите, пагони, які закінчуються квіточками. Також одне стебло з центру. І потім пагони, але вони набагато довші, і тому така вона повітряна, легка, порівняно з червоною, наприклад, хризантемою, або із хризантемою Copycat Yellow, яку я вам нещодавно показувала. Вона також почала квітнути приблизно десь у середині липня. І ще бачите, скільки на ній пуп'янків. Ще вона буде цвісти і розкриватися. Але найперші квіточки, ось там, ті, що перші розкрились, вже також починають в'янути. Якщо порівняти кольори із рожевими, які в мене є, то бачите, наскільки вона відрізняється. Вона жовтувато-рожева. Важко сказати, який у неї колір. Він такий пудровий, пастельний. Надзвичайно мені подобається. Теплий, ніжний колір у цієї хризантемки. І пелюсточки в неї ось не такі округлі, як у Азенди Пінк, наприклад, а кінчик пелюстки загострений у цієї хризантемки. Ще у мене жовтогаряча хризантемка висаджена у затінку під яблунькою. І зараз я покажу вам, як вона там себе почуває. Ця хризантема була розсаджена навесні, але я її забула підживити. Зазвичай всі свої хризантеми на осінь я мульчую кінським послідом. І чомусь за цю групу хризантемок забула. Ось вона тільки-тільки починає розквітати, тому що під яблунькою росте, від яблуньки затінок протягом дня. Тут стіна сусідської будівлі також забирає сонечко ввечері, на неї не потрапляє. Тут троянда із східної сторони. Тому на цю хризантемку протягом дня, може, години три падає світло і все. І тому так пізно вона починає квітнути. І враховуючи те, що я її не підживила, вона ось така низенька. Бачите, яка різниця. Тому якщо ви висаджуєте корейські хризантеми, потрібно дуже ретельно за ними доглянути весною, дати їм поштовх, щоб вони набрали масу. Тому що, наприклад, ось ці пізні хризантеми, ось рожева, бачите, висока, вже 1,50 м висотою, вона також не підживлена, не розсаджена, але вона пізно цвіте, в неї є довгий час для того, щоб набрати масу. І допоки прийде жовтня, вона зазвичай в кінці жовтня починає квітнути. Вона встигне наростити пуп'янки, вона встигне дати пишне цвітіння. А ось ці ранні корейські хризантеми, в них більш короткий час. Тому дуже важливо саме ранньою весною, як тільки хризантема досягла 10-15 см висоти, вхопити цей, вловити момент, вчасно її розсадити і підживити. Як тільки вона приживеться. І тоді вона гарненько наросте і буде радувати пишним цвітінням. І ще одна хризантемка залишилася. Вона чимось схожа на ніжно-рожеву, але трішки не така. Це різні сорти. Ось я для порівняння беру ту ніжно-рожеву. Вона завжди більш яскравіша і в повному розкритті дає ось таку жовтеньку серединочку. Цю хризантему висаджую виключно в затінку, тому що ось тут зранку, бачите, де потрапляє сонечко, в неї ось так горить листя, горять квіти. Тому вона в затінку під яблунькою в мене висаджена. Цього року їй дуже сильно дісталося від слимаків. Багато в мене її було тут висаджено, але фактично вижило ось 2-3 гілочки, не більше. Ось така вона, бачите. Ще така хризантемка у мене росте і під цією яблунькою. Там ще гірша ситуація. Слимаки з'їли все, крім одної гілочки. Ось тут більше затінку, менше сонечка потрапляє. І вона, бачите, вона тут вища, там вона сантиметрів 60, тут сантиметрів 70 висотою. І оскільки сонця менше потрапляє, вона світліша набагато. Ось така, бачите, в неї чітко виражена серединочка, відкривається одразу, практично після того, як квітка починає розквітати. Ось зібрала я всі хризантемки із тих, що починають квітнути в липні або серпні. Це вважається ранній строк для цвітіння хризантем. І тут ви можете наглядно побачити із червоних
Ось такий сорт, сантиметрів 8 діаметром квіточка. Ось така пухнастенька, золотаво-червона, тут сантиметра 4. Це рожеві, оце одна й та сама хризантема, тільки ця в затінку, ця на сонечку більше росла. Це інший сорт рожевої. Вони квіточками схожі, але ось ця рожева хризантемка на сонечку яскравому гарно себе почуває і не горить. А ця тільки у затінку може рости. Це хризантемка світланка, жовто-рожева. Це азенда пінк із коричневою серединкою. Це барбі, яка вже давно розквітла квіточка і вже вигоріла на сонечку. І жовтих хризантемок, ось така жовто-гаряча, яка змінює до кінця цвітіння листочки трішки з рожевим відтінком у неї. Це із звичайних ранніх хризантем. Часто зустрічаю її під назвою золотоволоска. І мені її так і продавали під золотоволоскою, але хтось в коментарях написав, що це не золотоволоска. Тому вона в мене просто жовта хризантема. І це копікет єлоу. Ось такі сорти хризантемок у мене є. І це чудово, що є корейські хризантеми, тому що раніше в мене були тільки кущові пізні хризантеми, і вони розквітали тільки ближче до кінця жовтня, а дуже часто було, що взагалі до снігу, до морозів не встигали розквітнути. І ось так декілька років тому я поміняла на ранньоквітучі. Звичайно, з ними більше догляду в плані того, що весною їх потрібно вчасно розсадити, підживити, поливати у спеку, можливо, притіняти в деякі дні, коли дуже спекотно. Але вони дають можливість радіти і насолоджуватись цвітінням хризантем, починаючи вже з початку липня. Ну, звичайно, для себе я вирішила, що я й далі буду їх висаджувати в своєму садочку. Я їх висадила групами. Можливо, так як я на початку відео говорила, приберу ось ту жовто-гарячу хризантему, що під парканом, тому що вона слабенько там росте. Але всі інші хризантемки мені дуже подобаються. В них різні сроки початку цвітіння. Є початок липня, є такі, що всередині липня починають. Ось зараз, бачите, червона тільки на початку серпня почала квітнути. Але все одно виходить, що завдяки ось цим раннім хризантемам є можливість нам в нашому регіоні, це Київська область, милуватися цвітінням хризантем безперервним майже 4 місяці. А якщо тепла осінь і встигають розквітнути до морозів пізні сорти хризантем, їх у мене два. Рожева, яку я вам показувала під ліщинами, і є ще одна темна-темна фіолетова, то та найпізніша, вона вже в листопаді починає цвісти. І якщо тепла осінь, то тоді всі 5 місяців можна насолоджуватися цвітінням хризантем в саду. Сподіваюся, що відео було цікавим, корисним. Сподіваюся, що я відповіла на всі ваші запитання. Якщо щось ще виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях. По можливості я буду відповідати. Дякую всім за увагу і бажаю всім всього самого-самого найкращого. До зустрічі на каналі!